Безпечні та ефективні заняття пропонує найбільша мережа клубів «Спортлайф» для всіх клієнтів, у тому числі і тих, хто нещодавно перехворів на ковід. Тож, аби відновити організм після перенесеної хвороби, фітнес-директор клубу Марія Башкірцева обов'язково пропонує дихальну гімнастику та заняття у басейні. Дуже важливо після перенесення заболівання ковід відновити своє здоров'я. Прежде всего, мы говорим о дыхательной системе и сердечно-сосудистой системе. Вода – это есть естественная среда, которой гораздо проще, легче и эффективно восстановить свою дыхательную систему благодаря физическим свойствам воды. Для того, щоб розпочати заняття після хвороби, потрібен негативний результат тесту на ковід, рекомендації сімейного лікаря, ну і, звичайно, гарне самопочуття. Мешканець столиці Антон – один із тих, кому довелося поборотися з небезпечним вірусом. Тож, як тільки подолав хворобу, відразу пішов до басейну, аби відновитися. Каже, заняття у воді допомогли швидко подолати всі наслідки пневмонії. Два місяці тому я переболів ковідом, в мене була двостороння пневмонія. І достатньо серйозні наслідки після цього, але ж постійне користування басейном і плаванням з тренуваннями, з тренером, він дуже допоміг мені встановитися в самі найкратчі сроки. На третій тиждень після хвороби я вже плавав і зараз себе відчуваю дуже добре. Мережа спортклубів «Спортлайф» найбільша в країні, каже віце-президент мережі Маргарита Годун. Адже одночасно може вмістити близько 30 тисяч відвідувачів з дотриманням необхідної дистанції. Більше того, каже, тренери уже сформували спеціальні заняття для людей з різним навантаженням, в залежності від того, якої важкості була хвороба. Ми хочемо, щоб люди після захворювання, а сьогодні їх майже вже понад півмільйона, відновлювалися. Для того, щоб відновитися після такої хвороби, необхідно регулярно займатися спортом, необхідно робити помірні навантаження та обов'язково потрібно плавати. Вже у розкладах є заняття, які рекомендовані для людей, які хворіли ковідом. Це навантаження, які забезпечують таку дихальну гімнастику, це кардіовправи, обов'язкове плавання в басейнах, це те, що необхідно після відновлення. Займатися спортом в клубах «Спортлайф» безпечно та надійно, адже тут дотримуються усіх необхідних рекомендацій МОЗ. Масковий режим, соціальна дистанція, одна людина на 10 квадратних метрів та використання санітайзерів. Крім того, двічі на день робиться вологе прибирання всіх поверхонь, а вода у басейні проходить п'ятирівневу систему очищення.